мої вітання. Саме час для новин «Факти», які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. В Одесі посилюється заметіль. Сьогодні по місту та області знову оголошено штормове попередження. Як повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів, складні погодні умови в регіоні протримуються до 1 березня. Детальніше в сюжеті. З 10 ранку в Одесі знову розпочався снігопад. З кожною годиною заметіль посилюється. В прибиранні снігу на вулицях Одеси наразі задіяні 44 одиниці спецтехніки та майже 2000 співробітників комунальних підприємств. По обіді міська влада прийняла рішення закрити в'їзд до міста для вантажного транспорту. Общественний транспорт весь був виведений на маршрут. Ніяких не було перебоїв з електроснабженням, теплоснабженням, водоснабженням. И сегодня мы продолжаем эту работу, потому что по прогнозу синоптиков сегодня ожидается днем и ночью сильные снегопады, порывы ветра до 20 метров в секунду. Поэтому в круглосуточном режиме мы все работаем, все наши службы. Сегодня на маршрутах может выехать 110 единиц техники. Також через негоду вже припинив роботу трамвай маршруту номер 20. Все полностью, да, все работает в штатном режиме, кроме маршрута номер 20. На котором это работают автобусы по расписанию и по тарифам, как это мое. Заметіль спричинила понад 70 випадків вуличних травм в Одесі. 15 містян госпіталізовані в стаціонар з травмами кінцівок різних ступенів тяжкості. Один пацієнт з переохолодженням. Та фахівці зазначають, що травмованих в цілому менше, ніж у звичайний день. Это связано с тем, что люди с ухудшением погодных условий, в общем-то, меньше выходят на улицу. И, выходя на улицу, они, в общем-то, более бдительны. И это, в общем-то, является элементом снижения травматизма уличного. У зв'язку з негодою кількість пунктів обігріву в Одеській області збільшили до 222. Тут люди можуть отримати першу допомогу, гарячий чай та погрітися. Ще два мобільних пункти функціонують в Одесі та по одному в Ізмаїлі, Білгородністровському та Подільську. До пунктів обігріву за допомогою звернулися більше ніж 200 людей. З них з обмороженням кінцівок рук та ніг – 3 людини. Пункт обогрева для не тільки бездомних людей, але для людей, які зараз в такий період оказались, ну, на вулиці або там не можуть там добратися додому, тому ці пункти тут приходять різні категорії людей. За прогнозами синоптиків, завірюха ще більше посилиться о 7-8 вечора. Очікується сильний сніг, а пориви вітру сягатимуть 25-27 метрів на секунду. Така ж погода буде вночі та завтра вранці. Такі погодні умови можуть призвести до 3-го червоного рівня загрози порушення руху автотранспорту. Зазначимо, що проїзд на автошляхах регіону забезпечено. На трасах Одещини снігові накати, ожеледиця, є ділянки з переметами. За останньою інформацією Служби автомобільних доріг, наразі на дорогах області працює близько 100 одиниць техніки та більше 200 чоловік особового складу. Стабільно напряжено, все їде, все движеться, перекриттів ніяких немає, заторів теж немає, ограничень по движению тоже пока не вводить. Есть общая затрудненность, связанная с ограниченной видимостью, с погодными условиями, но не затруднение связано с тем, что где-то перемело или замело. 426. Саме у такій кількості освітніх закладів Одещини призупинено навчання через негоду. Мова йде про 12 районів, 3 міста та 5 ОТГ регіону. Відтак, навчання додатково призупинено у Березівському, Ананівському та Білгородністровському районах, а також у місті Білгородністровській. Раніше повідомлялося, що навчальний процес тимчасово призупинили в Арцизькому, Біляєвському, Кілійському, Лиманському, Овідіопольському, Ренійському, Роздільнянському, Татарбунарському та Ізмаїльському районах Одеської області. Також у Тузлівській, Мерзлівській, Розквітівській, Затишанській та Авангардівській ОТГ. У місті Одеса та Ізмаїл. Зазначимо, що у всіх дитячих садках Одеси працюють чергові групи. Зараз в дошкільні установи ходять тільки 10% дітей. Для родителей, которые, к сожалению, не могут оставить деток дома и вынуждены посещать детские сады, работают детские дежурные группы. И наши садики обеспечены полностью и продуктами питания. В них тепло, есть вода и свет, поэтому родители могут не беспокоиться и в эти дежурные группы отводить детей, если нет другой возможности оставить дома ребенка. В эфире программа «Факты» и до інших тем.
27 лютого на Одеській Молдаванці сталося жорстоке вбивство. У власній квартирі правоохоронці знайшли обезголовлене тіло дівчини. Подробиці нам повідомили у прес-службі Національної поліції Одеської області. Виклик надійшов у Хмельницьке відділення поліції близько 11 години вечора. На місце негайно виїхали патрульні, слідчо-оперативна група. Відзначається, що в квартирі правоохоронці виявили обезголовлене тіло 28-річної господині квартири. Виявлено труп жінки без голови, особа її вже встановлена, труп був виявлено за місцем її помешкання. Голову ще не знайшли. На даний час є декілька основних версій розслідування. Звичайно, в прямому ефірі озвучити я їх не можу, але підтверджую, що тіло дійсно знаходиться без голови і на місці цієї частини тіла не виявлено. На жаль, не виявили і до сих пір. Проведено досить об'ємну роботу, встановлені всі камери відеофіксації по периметру, тому я думаю, що найближчим часом ми будемо розуміти обставини вчинення цього жахливого злочину. Обстановка спокійна в квартирі дійсно була порушена, але я скажу, що такі речі, як мобільні телефони, як кошти в жіночій сумочці, які була на місці, були присутніми. Тобто є, я ж кажу, декілька версій, можливо, просто тим гармидером просто приховувалися дійсні мотиви. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за пунктом 6 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Також поліцейські розшукують свідків, які можуть володіти будь-якою інформацією щодо інциденту. Їх просять звернутися до будь-якого відділення поліції в місті. Прокуратура Одеської області підготувала 3 обвинувальні акти по справі пожежі у таборі «Вікторія». До суду вже передано документи щодо директора табору «Вікторія» Петроса Саркісяна. Також слідчі завершили розслідування кримінального провадження стосовно колишнього керівника ДСНС Київського району, який відповідав за перевірку дитячого табору. Наразі захист обвинувачених ознайомлюється з матеріалами. Працівниками прокуратури затверджено обвинувальний акт. І вже сьогодні скеровано до суду кримінальне провадження за обвинуваченням директора табору «Вікторія» Саркісяна. Саме слідство було завершено вже раніше, але оскільки він довго ознайомлювався, через суд було обмежено час вивчення матеріалів кримінального провадження, і сьогодні воно вже перебуває в суді. Також слідчими прокуратури вже підготовлено обвинувачення колишньому заступнику міського голови Одеси Зінаїді Цвірінько. У зв'язку із хворобою підозрюваної матеріали поки що не надані до суду. В Одесі за минулий тиждень захворюваність на кіру дітей знизилася на 40%. Про це повідомляє Головне управління Міністерства охорони здоров'я України. Станом на 9 годину 27 лютого в міській клінічній інфекційній лікарні перебували 26 жителів Одеси та області з діагнозом кір, з яких 10 дітей. Відзначимо, що з початку року зареєстровано 414 випадків кору, з яких трохи більше половини склали діти до 17 років. З усіх хворих на кір переважна більшість пацієнтів, майже 97%, не були щеплені. Одну дозу вакцини від кору отримали менше 3% хворих і менше 1% хворих були щеплені дворазово. Наразі це всі новини на цю хвилину. Більше дивіться в наступних випусках фактів. Побачимось!